Є-малятко тепер в Ізмаїлі. Повний комплекс послуг за однією заявою можуть отримати батьки новонародженої дитини завдяки електронному додатку «Є-малятко». Лише з 2020 року сервіс запущено в Україні, і не так давно він став доступним для ізмаїльчан. Прийняття відповідних заяв здійснює Ізмаїльський міськрайонний відділ державної реєстрації актів цивільного стану. «Є-малятко» передбачає, що батьки, які подають одну заяву, мають отримати декілька послуг. Спочатку це реєстрація і отримання свідоцтва про народження, це присвоєння ідентифікаційного номеру, там для багатодітних батьків передбачено. Тобто, як коли заповнюється заява, батьки вибирають той тип послуг, які вони бажають отримати. Такі заяви можна подати в ДРАЦІ, ЦНАПах або пологових будинках. Необхідна наявність договорів між цими структурами та Південним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції. Попри те, що в Ізмаїлі пологовий будинок такого договору ще немає, в Ізмаїльському перинатальному центрі вже підготовані умови для впровадження електронного сервісу «Є-малятко». Нагадаємо, що зовсім недавно, 19 листопада, заступниця голови Одеської облдержадміністрації з питань інформаційної трансформації Анастасія Бондар передала Ізмаїльському перинатальному центру ноутбук від фонду «Східна Європа», який налаштовано на користування електронним сервісом «Є-малятко». І перші кроки в цьому напрямку вже здійснено. Начальниця Ізмаїльського ДРАЦУ Валентина Іванова повідомляє, минулого тижня до ДРАЦУ надійшла перша заява від жінки, яка саме перебуває в пологовому будинку. «Є-малятко» дозволяє при мінімумі документів отримати близько 10 послуг на дитину. Зокрема, це державна реєстрація новонародження, призначення допомоги при народженні, реєстрація місця проживання, присвоєння ідентифікаційного номеру та інші. На мій погляд, це дуже потрібний, особливо якщо в нинішніх умовах, коли карантинні умови і батькам дуже важко отримати в інших всіх інстанціях і державних органах будь-які документи, це було б зручно, не відвідуючи ці установи, отримати документи. Єдина проблема, на мій погляд, наразі, це те, що програмне забезпечення поки що працює в тестовому режимі. І тому є деякі збої у програмі. Над удосконаленням системи працює Міністерство інформаційної політики. Після закінчення бета-тесту послуга стане доступною для батьків з усієї України та надаватиметься онлайн на порталі «Дія». Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.